Мої вітання. Сьогодні в нас тема не типова для програми про села та селян, однак це лише на перший погляд. Сьогодні йдеться про суспільний осуд незаміжніх вагітних дівчат, котрі через страх стати вигнанцями і суб'єктами загального засудження позбуваються своїх ненароджених дітей. Інколи на це їх штовхають рідні з добрих начебто міркувань. Та недарма кажуть, добрими намірами встелений шлях до пекла. Ми побували в селі Писарівка Волочиського району, де діє дім захисту життя. Тут дають притулок вагітним, від яких відвернулися всі. І які опинилися перед важким вибором – перервати вагітність та жити з цим, чи зважитися народити дитя. Вибір, звичайно, кожен має свій, але ми радимо переглянути цю програму. Свої перші самостійні кроки малюки роблять тут, у Домі захисту життя. Тут же промовляють і свої перші слова. А свідками цих зворушливих моментів стають мами діток та черниці, котрі добровільно взялися виконувати місію рятувати від смерті ще ненароджених дітей та від депресії і духовної деградації їхніх молодих і недосвідчених матусь. Ми для них як матері. Вчимо їх, як піклуватися дітиною, як вести хазяйство. Ну, це дівчата не завжди в домах могли цього навчитися. Тобто ми хочемо, щоб тут не тільки дати їм притулок на рік, який тут проживають, але тут, щоб цей час проживання з нами був плідний, щоб вони потім могли краще вести своє життя. За порядком у Домі захисту життя стежить сестра Марцеліна. Черниці не надто говірки, коли йдеться про їхнє життя, але дещо з дитинства цієї панни, яка стала для десятків українських жінок та їхніх дітей справжньою матір'ю, мені вдалося вивідати. Марцеліна виховувалася в багатодітній родині, в її батьків було 12 дітей. Черниця зізналася, не завжди мама й тато мали навіть на хліб, зате любов'ю ніхто з 12 дітей не був обділений. І вона свято вірить, любов спроможна відігріти будь-яке закам'яніле від болю серце. За 7 років виконання своєї місії сестра Марцеліна вислухала чимало жахаючих життєвих історій, і кожного разу в неї вистачало терпіння навчати своїх підопічних усього. У тому числі любити своїх дітей, навіть ще ненароджених. Запрошують сюди вагітних, котрі не мають прихистку та рідних. Або ж мають, та найближчі люди відвернулися від них замість піклуватися. Бо зазвичай це зовсім юні і незаміжні дівчата, які ще й собі ради не можуть дати. Тож материнство і відповідальність не тільки за своє життя, а й життя дитяті їх лякає. Сестри черниці переконують, самотність та невизначеність у їхньому домі лікуються, бо тут вони отримують усе, чого не здатні були їм дати їхні родини. Хочу, щоб кожна жінка однаково прийняти кожну. Одній треба більше часу посвятити, бо знаю. Другий менше. Ну, взагалі то треба багато часу для кожної, і ще для дитини, бо це мами приходять такі, що їх треба теж вчити, допіро і дітей вчити, і всіх. Це... Але дуже рада, що вони са. Але вам подобається ваша місія? Так, я хотіла тут приїхати сама хотіла приїхати. І дуже подобається. Тут не може працювати хтось як професійний працівник, правда? Тут дійсно треба бути матір'єю для тих дівчат, бабусею для дітей. І як мені йде дійсно про добро цих дівчат, ну, це є наше духовне материнство. Ми монахині, але це не означає, що ми не маємо материнського покликання, тому що ми не маємо своїх сімей, своїх дітей. Ми можемо бути більше відкритими на них. Ми для кожної з них стараємося бути матір'ю, сестрою. І мені здається, що це є основне, це серце матері. У Домі захисту життя може водночас проживати 7 матерів. Коли настає час пологів, вагітну везуть у пологовий будинок. А коли в неї вже є діти, то про них тут піклуються сестри. Як от і цього разу сестричка і братик не почуваються самотніми без мами, яка наразі народжує 3-ю дитинку. І за всіх своїх дочок, бо своїми дітьми вважають черниці всіх підопічних, сестри щодня ревно моляться. Звідки ви черпаєте терпіння стільки, щоб от
кожну дівчину, яка до вас сюди прибуває, оце серце її відігріти. Його ж треба відігріти після всякого її біди, після всякого лиха, яке з ними трапилося. Це тільки Господь може. І на колінах. На колінах каплиці маємо. Каплиця на колінах. Щодня на колінах багато часу. На інтерв'ю, яке апріорі мало бути відвертим, із усіх жінок, які зараз проживають в Домі захисту життя, погодилася лише одна жінка. Та й тій ми змінили ім'я і голос, адже вона ще зовсім юна і попереду в неї ціле життя. Яке уже не самотнє, завдяки піклуванню сестер Черниць, вона почувається у безпеці. Вона і її донечка. Мені було дуже важко, я завагітніла і знайшла. За допомогою своєї подружки я знайшла цей будинок. Родичі були проти моєї дитини, але я вирішила її врятувати, то мусила шукати вихід. Зараз, після цього будинку, ви також змушені будете повернутися все одно додому? Ваші родичі знають, що у вас вже є дитина? Да, є, знають. Як вони це сприймають? Сприймають добре. Добре сприймають? Да. Ця дитинка у вас перша? Да. Коли Олена приїхала сюди, то часто плакала від образи на батька дитини і своїх рідних. Тепер, каже, щаслива, що має дитя. До слова, жінку за майже рік ніхто з близьких так і не навідав. Важко згадувати минуле. Але ви, ну, от ви щасливі, що у вас зараз є дитина? Да. Зараз Олена готується до перших в своєму житті сповіді та першого причастя. Вона сама так вирішила долучитися до духовного. Багато дівчат мало що знає про Бога, про релігію. Більшість це невіруюче. І тут даємо їм нагоду, щоб пізнали Бога, пізнали віру. Ну, віра – це є твердість, яке має віра, це є таке загальне вартості, на основі яких можна збудувати щасливе, гарне життя, чи хтось віруючий, чи невіруючий. Це любов, відкритість для духа людини. У Домі захисту життя, звісно, є свої правила. Кожна жінка має певні обов'язки у господарстві та з догляду за немовлям, коли дитя з'являється на світ. Правила ці на початку видаються їм суворими. Ніяких шкідливих звичок та безупинних телефонних розмов, допомога на кухні та при будинковій території. Сестри кажуть, не привчені до праці. Жінки спершу протестують, та потім дякують за науку. Хоча черниці не чекають вдячності, вони працюють не для того. До нас прибувають дівчата, які не виховувалися в сім'ях, часто на вулиці, часто в дитячих будинках. І дійсно є так, що спочатку багато дівчат це правила не хоче сприймати. Вони часто переживають бунт, обмеження, на що це. Ну і тут є ця наша роль як матері, як ти її любиш. Ну, то часом треба і прийняти і якусь невдячність, і осудження. Ну, це наш щоденний хліб. Це не так, що завжди нам дякують від ранка до ночі. Ні. Ну, також буває в сім'ях. І то ми на це приготовані. І ми не очікуємо від них, щоб вони нам були вдячні. Наша радість і нагорода, як ми бачимо, що вони дійсно це бачимо. Що вони переміняються. Скільки діточок вже вдалося врятувати за вашу от практику? Ви рахували їх? Ну, так. Так, то так. 69 дітей було. Чи коли-небудь от жінки, які вже поїхали від вас, чи вони коли-небудь вам якось дають про себе знати? Дзвонять, можливо, чи приїжджають? Дзвонять, так, приїжджають. Є така навіть тут недалеко мама, котра у нас була, зараз є одружена, має тройка дітей, приїжджає, відвідує нас. Так. Така дуже рада, що була в нашому будинку. І, ну, і всім дівчатам, які тут є, то говори про себе. Ідейним та духовним наставником справи захисту життя є писарівський священик, отець Роман.
коли ще не було Дому захисту життя, тут люди молилися за ненароджених дітей молитвою духовного усиновлення зачатої дитини. Ця молитва триває 9 місяців. За кожного дня хтось молиться за ненароджену дитину і батьків з такою вірою, що ця дитина, хоча була б в небезпеці смерті, вона зможе щасливо народитися. І багато людей тут є таких, що вже в такий спосіб не одну дитину врятували. І колись, власне, ті особи, що так моляться, що належали теж до руху Світло життя, домашня церква, приходили і просили мене відправити святу месу за жінку, яка вже мала намір йти до лікарні і вбити свою заражену дитину. І вони прийшли на ту службу Божу, і ця жінка змінила своє рішення, і її дитина народилася. І це не один такий був випадок. Оце от ніжки дитяті, якому в животі матері всього 10 тижнів. А отак це дитя виглядає в цей самий термін вагітності. Такі речі священик дарував жінкам у лікарняному відділенні, де її готували до операції переривання вагітності. Коли ми там були, ці жінки, так більшість здавалося, що були вдячні за нашу молитву і розмову. І бувало, що казали дякую, подумаю. А одна жінка, коли ми там молилися за її ненароджену дитину, вона зі своєю матір'ю вирішила тут до цього дому приїхати і подивитися цей дім. І тут в цьому домі змінила рішення, вирішила, що буде народжувати. А потім після народження подзвонила і подякувала, що допомогли їй врятувати життя. Священик ревно молиться за кожне життя, а за життя малюків у материних утробах тим паче. Він переконаний, життя безцінне і не нам визначати, дарувати його комусь чи ні. Життя людини – це дар Божий, воно розпочинається в момент зачаття, і ми не можемо в жоден спосіб оцінити вартості цього життя, тільки Бог знає, як воно дорогоцінне, тому, думаю, варто докладати всіх зусиль, щоб життя кожної зачатої дитини врятувати. Наостанок повідомимо, як можна знайти Дім захисту життя. Отже, він розташовується в селі Писарівка Волочиського району. І телефони 098 799 60 81, 067 30 83 382 та 068 64 77 448. І на цьому бувайте!